Розпочали свою роботу депутати зі схвалення розпорядження голови районної ради про створення Ради оборони Калузького району. Шановна громада, шановні депутати, шановні українці, народи України, ще раз звертаюся, неодноразово об'єднаємося, зробимо все для того, щоб наша армія і ми, українці, могли захистити свою незалежність. Зробимо все, щоб не дати спонсорувати нашого головного знищення української держави, за яку боролись наші предки. Також депутати затвердили цільову програму фінансування мобілізаційних заходів та цивільного захисту населення в Калузькому районі. На дану програму передбачили 300 тисяч гривень. Затвердили районні обранці і положення про цільовий фонд Ради оборони Калузького району, який формуватиметься за рахунок коштів підприємств, установ, організацій, добровільних пожертвувань громадян та інших надходжень. Також депутати затвердили звіт про виконання районного бюджету за минулий рік та внесли зміни і доповнення в цьогорічний основний фінансовий документ. Зокрема, після невеликої дискусії на засіданні вирішили передбачити 123,5 тисячі гривень на допомогу потерпілим під час революційних подій. Нагадаємо, що ці кошти раніше були спрямовані на фінансування програми районної державної адміністрації.